малые гидроэлектростанции, до дозволу на будівництво розвоги гидроэлектростанции на территории Брянско-Сибирской Рады, за межами населеного пункта Фуску району Закарпатской области. Второе. Звернутися до президента України та голови Закарпатської ОДА про скасування розпорядження, яке було видно у Хустів РДА номер 560 від 12.12.16 року. Третє питання. Заборонити сільському голові та депутатам приймати будь-які рішення по дозволам на розробку проєктів детальних планів територій для будівництва малих гідроелектростанцій та дозволу для будівництва розвитку гідроелектростанцій на території Березівської сільської ради за межами населеного пункту села Дересова Хустського району Закарпатської області. Дані питання виводжу на голосування. Хто за те, щоб прийняти, хто за те, щоб ці рішення прийняти? Місія, прошу рахувати. Хто проти? Хто утримався, будь ласка? Рішення прийнято. Один проти, утрималися ні з ким, ні одного. Всі. Будівництво малих гідроелектростанцій та дозволу будівництва розвитку гідроелектростанцій на території Березівської сільської ради. За межами населеного пункту села Березово Хустського району Закарпатської області. Це стосується, чи ми будуємо станцію, чи не будуємо. Прошу голосувати. Хто проти будівництва ГЕС? Хто за будівництво? Хто утримався? За і утрималися немає. Рішення прийнято.